ми почули гул лодки. З самого початку відкрили щільний вогонь. Ми зняли командира їхнього пострілом в голову. Ну, одна із крайніх задач це була висадитись на один із островів Херсонської області, провести зачистку, зайняти позиції. Після того, як ми висадились, зайняли позиції, зачистили попередній острів, пробувши там півсуток буквально, ми почули гул лодки. Гул лодки був спочатку незрозумілий, чи наш, чи підерський. Через півгодинки з'явилась лодка вже, ми її побачили зоровим контактом. Ні, підерська. Що мені саме більше кинулось в очі, це їхні котілки алюмінієві на головах, ну і білі пов'язки. З самого початку відкрили щільний вогонь. Коли лодка заходила, ворог теж був підготовлений, відкрив вогонь нам відповідь з пулемета крупнокаліберного. Але нормально. Ми обійшлися без 200-х, без 600-х, без потерь. Лодку знищили, задачу виконали. Першого зняли лодочника самого, що був за кермом. Потім ми зняли командира їхнього пострілом в голову. І попали у мотор лодки двигун. Після чого двигун загорівся, лодка ушла в камиші. Для чого ми прийняли таке рішення, наш командир підгрупи нашої маленької прийняв рішення, що потрібно відходити, тому що буде працювати ворожа артилерія по острову. Після чого ми відійшли і буквально через півгодинки остров почали накривати. Через пару годин потрібно було вийти до нашої знищеної лодки і добити її, аби противник не заволодів опять. Вийшли на розстояння, напевно, метрів 5-10 із крупнокаліберного пулемета, розстріляли і знищили до кінця. Така у нас весела пригода була. Нас цьому вчили працювати на воді, там десь вода, річка, море. Звісно, що безпечніше працювати, безпечніше на суші, тому що є всі варіанти, куди можна відійти, десь можна окопатися. На воді ми сильно не вкапаємося, тобто ворожа артилерія – це чисто на удачу. Ліво по нам, ліво не по нам.